Допоможіть знайти. Павлоградський відділ поліції розшукує безвісті зниклого. Крекотень Михайло Сергійович, 1953 року народження, мешканець села Булахівка Павлоградського району. Чоловік 23 липня пішов з дому та не повернувся на вигляд. Зниклому 55-60 років. Зріст близько 170 сантиметрів, середньої статури обличчя овальне. Волосся сіде. Був одягнений у футболку камуфляжного зеленого кольору, спортивні штани темно-синього кольору з червоною полосою збоку, капці ризові чорного кольору. Усім, кому будь-що відомо про місце знаходження чоловіка, просимо повідомити за телефонами, що на ваших екранах.